Комунальне некомерційне підприємство Закарпатський обласний медичний центр психічного здоров'я та медицини залежностей – це колишній наркодиспансер єдиний такого рівня спеціалізації медичний заклад у Закарпатті. З 1 квітня 2020 року, згідно з другим етапом медичної реформи, законтрактувався з Національною службою здоров'я України. Психіатрична допомога дорослим та дітям. Фінансування по нашому пакету 7600 гривень за випадок, за стаціонарний випадок. Значить, неважливо, чи це день лікування, чи це тиждень лікування. Ми порахували, що це вистачає десь на 13 днів. От так от. На 12, на 13 днів. Ну, але є хворі, яким це мало буде. Що будемо з ними робити, поки що важко сказати. Є проблема у тому, що Дуже розцінки, да, за наші послуги, теж в мене таке враження, що це явно не медики робили, тому що 49 гривень за консультацію фахівця, вузького спеціаліста, це явно дуже мало. Два відділення на 110 ліжок, 75 у наркологічному і 35 у психіатричному, було раніше в наркодиспансері. Зараз одночасно тут пролікуватися можуть 85 пацієнтів, відповідно 60 і 25. І 107 працівників залишилося 80 внаслідок оптимізації закладу. Такими є наслідки реалізації другого етапу медичної реформи. Там у контракті написано, що Національна служба здоров'я залишає за собою право зменшувати виплати за кожен випадок на свій розгляд, там при форс-мажорних обставинах. Ми вже у форс-мажорній обставині, тому що ми в умовах карантину. І це що значить? Що нам можуть щось не виплатити до кінця? Не знаю, тут питання. Є таке питання, наприклад, працівники нашого закладу, це психіатричний заклад, і отримують пільгові пенсії. Національна служба здоров'я не передбачає виплату цих пенсій. Хто буде їх виплачувати? Зміна принципу фінансування, гроші йдуть за пацієнтом замість субвенції з державного бюджету, незалежно від кількості пролікованих, для таких спеціалізованих закладів, як диспансери, стало випробуванням. Як наслідок, недофінансування закладу 2 мільйони гривень на цей рік – це менше на приблизно 15%. За 9 місяців, з квітня по грудень, 8 мільйонів 700 тисяч. Для такого закладу, де мільйон, там місячний бюджет, це 200 тисяч, це суттєво, це відчутно, бо їх треба заробити. Подивимося, як буде з того, що обіцяно, фінансування. Як воно буде, чи будуть вчасно виплачувати. Не може фінансуватися по такому принципу. Тому що у нас рахується, що хороша робота, коли поставлена хороша профілактика. Виділених коштів вистачить лише на медикаменти, харчування та зарплату персоналу завдяки запасам. Тож будуть економити і активно запроваджувати платні послуги, аби вижити. Огляди на стан сп'яніння. Це анонімне лікування. Це різні профогляди, які наш заклад проводить за договорами з іншими організаціями. Будемо бачити, як воно буде. Огляди на стан сп'яніння. Знову ж таки, Національна служба здоров'я сказала, що це не медична допомога, а це надання медичної послуги. І це компетенція органів місцевого самоврядування. Поки що питання розглядається, але ще ніхто нічого не платить. Місяць вже пройшов, але заклад надає таку послугу, але ніхто це не оплачував. Не тільки наркодиспансер, кожна лікарня має право оформити собі, законодавство це не перечить, платні послуги і надавати платні послуги по певному тарифу, який є затверджений, затверджується і закладом, і власником лікарні. Виживати це допоможе.
Директор медичного центру психічного здоров'я та медицини залежностей вважає початок другого етапу реформи медицини недопрацьованим. Попри основні труднощі, ситуація погіршилася у зв'язку з пандемією коронавірусу. Заклад завантажений лише на 15%. Це пацієнти з невідкладними станами, планових хворих не обслуговують. Дуже багато є питань щодо функціонування закладів охорони здоров'я, які отримали недостатню суму коштів після контрактування. До прикладу, такі лікарні, як психіатричні лікарні, наркодиспансер, шкірвендиспансери, ми бачимо, що вони не отримали очікувану суму коштів. Ну, діяльність їхня наразі деяких дійсно є дуже проблематичною. Наразі до НСЗУ більше питань, ніж відповідей. Чіткого алгоритму дій не подано, багато невизначеностей. Працівники медичних закладів у майбутнє дивляться, попри все, поки що з оптимізмом.